Душо моя, не пішь твоя, гуші Юзефові честь. Он вибраний, не зрубланий, він з мухом дири треба несть. З нами хвале в небо цяле, нех у Божих злого жену, же без м'яри своє дари на Юзефа розлав Бог. Он в святощі і чистощі по Марії першим був. Przy panience on wstajęce, pierwszy Boże dziecię czcił. Z nami chwał.